У Свято-Михайлівському соборі 20 грудня прощалися із військовослужбовцем Володимиром Андрійчуком. Чоловік був учасником АТО, а з початку повномасштабної війни пішов на фронт у десантно-штурмову бригаду Збройних сил України. Дуже велика трагедія для нас, для нашої сім'ї. І дуже неочікувано. Дуже довго наша сім'я чекала на його повернення. Ну, на жаль, повернувся таким чином. Володимиру Андрійчуку виповнилося 36 років. Загинув чоловік у Харківській області і вважався безвісти зниклим. Говорив, що мамо, не плачте, все буде добре. А воно ж не добре. Покинув дружину і сина. Володимир Григорович народився у селі Тетерівка, пізніше закінчив загальну освітню школу у селі Яроповичі Андрушівського району, після чого закінчив Андрушівське професійно-технічне училище. Його мирна професія – це була будівельник. І, власне, до початку агресії Російської Федерації в Україні Володимир Григорович, власне, і займався будівництвом. Володимир Григорович загинув 20 квітня 2022 року і, на жаль, тільки зараз вдається поховати його тіло на рідній Житомирщині. Власне, його тіло знаходилось на тимчасово окупованій території. У вічній скорботі залишилася дружина, також син, рідні, близькі та побратими.